Ольга Коврижина заповнює декларацію на медичне обслуговування. Сімейний лікар вносить всі необхідні дані до електронної бази. Жінка каже, ходитимуть до Надії Сальник всією родиною. Я давно лікуюсь у цього лікаря. Він мене влаштовує за всіма показниками. І мене, і мою родину, тому й обрали. Для укладання угоди з лікарем про собі потрібно мати оригінали паспорту та ідентифікаційного коду і мобільний телефон, говорить сімейний лікар Надія Сальник. Щоб заповнити декларацію на дитину, окрім цих документів, знадобиться свідоцтво про народження. Лікар додає, ця процедура не повинна займати багато часу. Та 2 квітня система реєстрації дала збій. Сьогодні тестовий режим, система дала збій. Вранці з 8 години ми заповнювали декларації, 5-7 хвилин – це максимум. Якщо приходить вся родина, це може займати більше часу, адже на кожну людину нам потрібен час. Жодних інших проблем за наявності якісного інтернету немає. Всі необхідні дані вносять до електронної системи. Для цього в кабінеті у лікарів є комп'ютери, підключені до мережі інтернет. Екземпляр такої декларації видають і пацієнту. Галина Даниленко говорить, кожен може вибрати будь-якого лікаря з будь-якої амбулаторії населеного пункту. Пацієнти мають право в будь-якому медичному закладі обрати собі лікаря, до якого вони б зверталися за першою медичною допомогою. Якщо пацієнт часто потребує виклику лікаря додому, раціональніше йому буде укласти контракт із лікарем, який знаходиться поруч. Лікар може відмовитися підписувати декларацію у випадку, коли він вже набрав максимальну кількість пацієнтів, говорить заступник Дніпровського департаменту охорони здоров'я Юлія Віклієнко. Для сімейних лікарів це 1800, для педіатрів – 800, для терапевтів – це 2000 людей. Юлія Віклієнко каже, контракти з лікарем безстроковий. Якщо ви захочете змінити лікаря у разі переїзду в інше місто або район, ви можете укласти декларацію в новому медичному закладі, обравши найближчу амбулаторію або ту, яка подобається та зручна в обслуговуванні. Укладається нова декларація, попередня анулюється автоматично. За інформацією заступника директора департаменту охорони здоров'я, у Дніпрі пацієнтів обслуговують більше 500 сімейних лікарів, 30 терапевтів та майже стільки ж педіатрів. Декларацію можна підписати упродовж 2018 року. Вікторія Журавель, Кирило Новіков, новини 51.